Всім привіт, ви на каналі Яркотех. iOS 16 Beta 2 вже встановлена на мій iPhone 13 mini, і прямо зараз я розповім, які баги виправили, а які ще поки ні. А також, що додали нового. Поїхали! Що ж, для початку давайте подивимось, що саме пофіксили з тих багів, які були помічені особисто мною. Віджит Крокомір, в якому слеш трішки заходив на букву U, тепер знає своє місце. І не зазіхає на чужій території, як самі знаєте хто. Далі. При тривалому знаходженні в налаштуваннях початкового і робочого екранів смартфон не нагрівається так сильно, як в Beta 1, тому вже можна спокійно, не поспішаючи, насолоджуватись процесом кастомізації. Я ще в попередній раз помітив, що погода на айфоні відображається некоректно, адже в день, коли мав бути дощ, писало, що все буде сонячно, хоча небо говорило зовсім про інше. Так от зараз вже трішки вгадує, але все одно, в кого бета, то сильно не довіряйте, а краще загугліть. Батарейка поводить себе адекватно, в іграх все як і раніше добре, а от деякі додатки відкриваються зразу в горизонтальному положенні, незважаючи як саме лежить смартфон у руці. Ну а тепер дізнаємось, що завезли нового. Для власних шпалер з галереї з'явилися ще два нових фільтра – Duotone і Color Wash, і тепер загалом їх три. Не рахуючи перший стиль, в якому фото залишається таким, яким воно є. В останніх двох, до речі, можна змінювати колір, тому кожний знайде щось до смаку. Також при встановленні шпалер пропонується обрізати їх під розмір екрану. Раніше таке повідомлення не виводилось. Поновилися й динамічні шпалери Astronomia. Якщо у вас встановлена Земля, то тепер ваше реальне розташування на них відображається зеленою крапкою. Також це запрацювало і на iPhone XS та iPhone XR. Адже були коментарі, що не на всіх пристроях є нові функції. Ще в попередній беті змінився додаток Apple Music, а саме зникли еліпси на ползунках рівня гучності та тривалості самого трека. Згоден, виглядає сучасніше, але я й досі ще не звик. Автоматичне резервне копіювання в iCloud тепер можливе через стільникову мережу, а не тільки по Wi-Fi. Для тих, хто постійно юзає мобільний інтернет, це просто хороша новина, адже дискомфорт залишився у вчорашньому дні. Найпомітніші зміни в iOS 16 Beta 2 зазнали програми повідомлення. На презентації Apple показала, що у новій операційній системі з'явиться 12 нових підкатегорій в API фільтрації SMS. Саме у другій бета-версії ці підкатегорії стали доступними для розробників. Тепер система найбільш якісно може розпізнавати повідомлення з невідомих номерів та визначати, це спам чи ні. Окремо слід зазначити, що додалася нагода повідомити про небажане SMS оператором зв'язку. Поки що ця функція працює тільки в США. А наразі це все. Якщо маєте чим мене доповнити, обов'язково робіть це в коментарях під відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і здибимося, як то кажуть, вже в наступних відео. З вами був Ярік, це канал Яркотех. Пока!